синові Йосипові. Була ж там крамниця Якова, Ісус, утомившись дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години, а надходить жінка з Самарії, і вони набрали. Ісус каже до неї: дай мені напитися. Учніші його пішли були до міста купити харчі. Каже до нього жінка Самарянка: ти юдей, і просиш пити в мене жінки Самарянки, юдеї вони пристають із Самарянки. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто є той, хто тобі каже, дай мені напитись. Ти попросила у нього, він дав до тобі води живої. Мовить до нього жінка: і зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока. Звідки отже у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю? І сам пив з неї, і сини його, і худоба його. Ісус у відповідь сказав: кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, яку я дам, йому не матиме спраги повіки. Вода, бо що я дам, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалась жінка і каже: немає в мене чоловіка. Ісус у відповідь сказав їй: добре ти сказала, немає в мене чоловіка, 5 мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала. Жінка до нього каже: бачу, пане, ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо. Бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, Боже, і тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшла його учні і дивували, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс хто йому їсти? Каже в них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настане? А я кажу вам: підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто ж не бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяти женцем, раділо у купі? В цьому справжнє прислів'я, хто інший справджується прислів'я, хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували у нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу. Diesem aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit nimmt Jesus wieder nach Galiläa. Müsste aber den Weg durch Samarien nehmen. So kam zu einem Ort in Samaria, der Sychar hieß, und nahe bei dem Grundstück lag, das Jakob seinem Sohn Josef vermacht hatte. Dort befand sich der Jakobsbrunnen. Jesus war müde von der Reise und setzte sich daher an den Brunnen. Es war die 6. Stunde. Da kam eine samaritische Frau, um Wasser zu schöpfen. Jesus sagte zu ihr: gib mir zu trinken. Seine Jünger waren nämlich in den Ort gegangen, um etwas zum Essen zu kaufen. Die samaritische Frau sagte zu ihm: wie kannst du als Jude mit einer Samariterin um Wasser bitten?
Die Juden verkehrten nämlich nicht mit Samaritern. Jesus antwortete ihr, wenn du wüsstest, worin die Gabe Gottes besteht und wer es ist, der zu dir sagt, gib mir zu trinken, dann hättest du ihm gebeten und er hätte dir lebendiges Wasser gegeben. Sie sagte zu ihm, Herr, du hast kein Fischschöpfgefäß und der Brunnen ist dicht. Woher hast du also das lebendige Wasser? Bist du etwa größer als unser Vater Jakob, der uns den Brunnen gegeben und selbst daraus getrunken hat, wie seine Söhne und seine Herden? Jesus antwortete ihr, wer von diesem Wasser trinkt, wird wieder Durst bekommen. Wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm geben werde, wird niemals mehr Durst haben. Vielmehr wird das Wasser, das ich ihm gebe, in ihm zu sprudelnden Quelle werden, deren Wasser ewiges Leben schenkt. Da sagte die Frau zu ihm, Herr, gib mir dieses Wasser, damit ich keinen Durst mehr habe und nicht mehr hierher kommen muss, um Wasser zu schöpfen. Er sagte zu ihr, geh, ruf deinen Mann und komm wieder her. Die Frau antwortete, ich habe keinen Mann. Jesus sagte zu ihr, du hast richtig gesagt, ich habe keinen Mann. Denn 5 Männer hast du gehabt, und der, den du jetzt hast, ist nicht dein Mann. Damit hast du die Wahrheit gesagt. Die Frau sagte zu ihm, Herr, ich sehe, dass du ein Prophet bist. Unsere Väter haben auf diesem Berg Gott angebetet. Ihr aber sagt, in Jerusalem sei die Stätte, wo man anbeten muss. Jesus sprach zu ihr, glaub mir, Frau, die Stunde kommt, zu der ihr werdet auf diesem Berg noch in Jerusalem den Vater anbeten werdet. Ihr betet an, was ihr nicht kennt, wir beten an, was wir kennen, denn das Heil kommt von den Juden. Aber die Stunde kommt und sie ist schon da, zu der die wahren Beter den Vater anbeten werden, im Geist und in der Wahrheit. Denn so will der Vater angebetet werden. Gott ist Geist und alle, die ihn anbeten müssen, im Geist und in der Wahrheit anbeten. Die Frau sagte zu ihm, ich weiß, dass der Messias kommt, da er das ist, der Gesalbte. Wenn er kommt, wird er uns alles verkünden. Da sagte Jesus zu ihr, ich bin es, der mit dir spricht. Inzwischen waren seine Jünger zurückgekommen. Sie wunderten sich, dass er mit einer Frau sprach, aber keiner sagte, was willst du? Oder was redest du mit ihr? Da ließ die Frau ihren Wasserkrug stehen, eilte in den Ort und sagte zu den Leuten, kommt her, seht, da ist ein Mann, der mir alles gesagt hat, was ich getan habe. Ist er vielleicht der Messias? Da liefen sie hinaus aus dem Ort und gingen zu Jesus. Währenddessen drängten ihn seine Jünger, Rabbi, iss. Er aber sagte zu ihnen, ich lebe von einer Speise, die ihr nicht kennt. Da sagten die Jünger zueinander, hat ihm jemand etwas zu essen gebracht? Jesus sprach zu ihnen, meine Speise ist es, den Willen dessen zu tun, der mich gesandt hat, und sein Werk zu Ende zu führen. Sagt ihr nicht, noch 4 Monate dauert es bis zur Ernte? Ich aber sage euch, blickt umher und seht, dass die Felder weiß sind, reicht zur Ernte. Schon empfängt der Schnitter seinen Lohn und sammelt Frucht für das ewige Leben, so dass sich der Seemann und der Schnitter gemeinsam freuen. Denn hier hat das Sprichwort recht, einer sät und ein anderer erntet. Ich habe euch gesagt, zu ernten, wofür ihr nicht gearbeitet habt, aber andere haben gearbeitet und ihr erntet die Frucht ihrer Arbeit. Viele Samariter aus jenem Ort kamen zum Glauben an Jesus, auf das Wort der Frau hin, die bezeugt hat, er hat mir alles gesagt, was ich getan habe. Als die Samariter zu ihm kamen, baten sie, bei ihnen zu bleiben, und er blieb dort 2 Tage, und noch viel mehr Leute kamen zum Glauben an ihn, aufgrund seiner eigenen Worte. Und zu der Frau sagten sie,
nicht mehr aufgrund einer Aussage glauben wir, sondern weil wir ihn selbst gehört haben und nun wissen, er ist wirklich der Retter der Welt. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Дорога парафіяльна громада, дорогі брати і сестри, Самарія і Юдея – це є, в принципі, одна країна. Це є все належить до Палестини, це є все належить до ізраїльської землі. Між ними невеличка різниця. Юдеї вважали себе традиційними. Тобто це були ті, які трималися 100% Тори, виконуючи майже до йоти ті всі закони, які були прописані там. Самаряни – це була вже більш модерна така, скажімо, частина юдеїв. Тобто це були вже ті, які вже не казали, що там, наприклад, з іншими народами не треба навіть, ви знаєте, що якщо юдейський закон забороняв будь-якими іншими народами, особливо ті, які вважалися поганими, мати будь-які відносини. Але так як Самарія стояла збоку юдеї, вони мали границі із тими іншими народами і все потрошечки так спокійніше відносилися до того закону. Так, що в певний момент юдеї сказали до самарян: ви вже не є правдиві. Ви вже споганилися, бо ви вступаєте в певні стосунки з поганими. Тому було отак здивування тої жінки, коли вона каже: ти юдей, і просиш у мене жінки-самарянки пити. Тобто тут справа є та, що на той час жінка ще і прав не мала. Тобто жінки-самарянки – це означає, що ти як чоловік говориш зі мною, ти юдей, і чоловік говориш зі мною жінкою-самарянкою. Зустрічаються вони біля цієї криниці Якова. Якщо останньої неділі ота купель Ветезда була потверджена археологічними розкопками, то ми до сьогодні немає точного місця, де стояла та криниця Якова. Ми не знаємо, де вона стояла. Але в кожному разі вони там зустрічаються. Зустрічається чоловік, юдей, із жінкою самарянкою. І в них починається оцей теологічна розмова, теологічна дискусія. І починається вона з того, що жінка навіть на йоту не розуміє того, що хоче сказати їй Ісус. Вона говорить про воду. Ісус бере воду як символ Духа Святого і говорить їй про воду життя вічне. Вона ж далі тримається розуміння води, як того речовини, яку людина п'є. І тому оцей дискус такий виходить цікавий. Він каже: якби ти знала, що я тобі можу дати, ти б у мене попросила тої води, і я б тебе ніколи більше пити не хотів. Вона, думаючи це все своїми категоріями тогочасної релігії і тогочасного суспільства, думає собі: то цікаво є. Може якесь таке, знаєте, як колись в казках було, що зверху маленьке, а знизу велике таке горнятко було. Так? Що, може, думає собі, може щось такого дасть мені, і я вже більше не буду ходити до того джерела і просити, і носити воду. І в тому порівнянні Духа Святого із водою лежить величезна і глибока мудрість. Бо дуже часто, і можливо це стало одним із тих таких елементів того, що жінка не зрозуміла Ісуса Христа. Дуже часто ми, читаючи Святе Письмо, чи беручи участь у тих різних наших обрядах, більшість із того не розуміємо. Ми то сприймаємо як якийсь певний такий магічний елемент, що я прийшов, і що
щось має зі мною статися. І забуваємо, що магія отого дійства є надзвичайно проста. Так як вода. Два хімічні елементи. H2O. Правда? З одного боку, здається, настільки просте, що його кожна людина може зрозуміти і прийняти. З іншого боку, настільки ідеально, що без нього людина не може жити. Ось в цьому і є магія. Тобто це не є якийсь фокус-мокус, а це є ота правдива реальність Духа Святого і Його дарів. Ті, які Він щоденно виливає на людину. Незалежно від того, вірить вона чи не вірить. Віруюча людина – це якраз та людина, яка пробує зрозуміти, щоденно зрозуміти оті дари Святого Духа. Не як магія, а як щось абсолютно конкретно потрібне до мого життя, необхідне для мого життя. Бо Дух Святий і Його плоди, як описує апостол Павло у посланні до Коринтян, це є віра, надія, любов, доброта, терпеливість, мудрість, мужність і так далі. Це є те, що по суті своїй робить людину людиною і відрізняє її від чогось іншого. І якраз для цього ми приходимо до храму. Для цього ми молимося. Тому отим наступним пунктом дискусії каже, а де молитися? Тут Господь відповідає, молитися треба в дусі правди. Бо дуже часто ми приходимо по воду, як по воду, щоб напитися, щоб щось загоїти в своїй душі, бо чи хтось захворів, чи хтось помер, чи хтось ще щось інше з якимись такими потребами, аби клепнути до горнятка води і піти. Господь говорить про воду як духа, щоб просити у Бога отих духовних дарів. Бо хто я є, якщо я перестану вірити, якщо я зневірюся? Не тільки в Бога, в самого себе, в моїх ближніх. А зараз це дуже швидко зробити. При тому, що світ так наповнений отої величезної неправди. Хто я є, якщо я втрачу надію? Надію на те, що ми зможемо вийти із тої пандемії, що ми зможемо перебороти це все. Хто я є, якщо я перестану любити? Любити себе, любити своїх рідних, любити людину. Просто. Бачите? Я перестаю бути людиною в повноті. Саме по ці дари ми приходимо тут до храму. По дар мудрості. Щоб відрізнити те, що я в житті можу зробити від тих певних фантазій. Нам ніхто не забороняє мріяти, але людина, яка стає мрійником, дуже часто відривається від реальності. І якраз для цього потрібна мудрість. Одне від другого відлучити, відрізнити. Щоб не натворити помилок стільки, що вже далі нема куди, а тоді бігти до Бога, Божечку, помагати. А щоб ті помилки обійти, принаймні ті, які пізніше виправити є надзвичайно важко. Щоб зрозуміти, що для мене є добре, а що для мене є зле. Для цього потрібен нам Дух Святий та вода. Вода, яка не тільки наповняє наш організм, а й омиває. Той, хто хоче спробувати, хай не помиється тиждень. І буде бачити, що це є. І яка цінність є в тому, що ми маємо воду, яка нас омиває. Так само і в Духа Святого. Людина, яка не молиться, людина, яка не просить в Бога того Духа Святого, потрошки починає пахнути не так. Їй починає бути щось не так. Вона починає, як та землиця. Бачите, що вона розтвориться? Вже другий місяць нема дощу, і що земля починає робити? Починає все так, ставати черствою. Без Духа Святого, без Його дарів, без Бога. Ми будемо ставати такими чесними, будемо переставати бачити, що в нас є добре, а що в нас є зле. Тому просимо Бога у тих дарів Святого Духа, щоб ми могли збудувати самих себе, щоб ми могли збудувати наші родини. Щоб в тих наших родинах не панувала та сухість і черствість, а щоб там дійсно народжувалося щось добре.
добре слово, добра думка, щось позитивне. Саме це і є дари Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Промовимо всі з усієї душі.